щодня складають іспит на стійкість і незламність духу. Вони щодня долають перешкоди на своєму життєвому шляху. Та всупереч обставинам прикрашають цей світ власною творчістю. Про досягнення матерів, які мають дітей з інвалідністю, у сьогоднішній передачі. Колектив обласного центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю покликаний допомагати комплексно маленьким пацієнтам, що дуже важливо. Тут уміють вчасно порадити і допомогти, та ще порадіти успіхам своїх підопічних – хлопчиків, дівчаток і їхніх матусь. Мати і дитина в центрі – це єдине ціле, тому всі методи реабілітації вони проходять тут спільно. Один із них – це глинотерапія. З'явилася вона тут близько 10 років тому. Звідтоді й працює в центрі педагогом-реабілітологом Людмила Сергійко. Вона вправно навчає, як можна зі шматочків глини робити справжні дива. Та крім цього, саме глинотерапія допомагає розвивати дрібну моторику рук, що так позитивно впливає на здоров'я дітей. Це така майстерня, де діти відчувають себе творцями. Зовсім з простого шматочка глини утворюється іграшка. І цей процес вони ждуть, чекають. Глину для ліплення привозять сюди не просту, а спеціальну – із села Олешня Рібкинського району. Щоранку Людмила Іванівна приходить і замішує цей природний матеріал, щоб показувати дітям і їхнім мамам, як робити найпростіші іграшки. Так 7 років тому вперше прийшли на заняття до педагога-реабілітолога і Галина Близнюк зі своїм синочком Іллею. Вона прийшла ще, Ілля був дуже маленький, дуже такий хлопчик тяжкий, і мама йому все допомагала. Тобто вона брала цей матеріал і його руками починала розкачувати, починала щось творити. Я бачив, їй дуже гарно виходить форма. Моя порада була: «Галя, спробуй що-небудь зробити, що ти хочеш». Перші іграшки були дитячі ж такі, квіточки, зайчики, котики, вона все починала, як дитинка ота. Але я бачив, як у її горять очі від того, як вона бере цю глинку і з яким задоволенням вона робить. Значить, у неї є оте бажання творити. І перша така іграшка, сама така вже ж показна була, її індюк такий. З хвостом, з крилами. Вона його ж так старалася прикрашати. І от він так і вдався, в неї дуже гарний. Я кажу: «Галя, це твоє, треба пробувати». Галина Близнюк ділиться з нами, що захоплення ліпленням з глини прийшло поступово. Жінка навіть ніколи не думала, що буде цим займатися коли-небудь у своєму житті. Адже її професія зовсім не була пов'язана з творчістю. За фахом вона бухгалтер. В какой-то момент я почувствовала, что захотелось лепить. Ну, Людмила Ивановна, как тонкий психолог, поняла это. И вот она мне, да, действительно дала домой глину попробовать. Но я честно скажу, что я уже когда шла, я уже знала, что я буду лепить. Вот быстрее бы дойти домой, определить Илюшу, и вот руки требовали работы. И я знала сразу, что это будет женский образ, потому что женщина – это берегиня рода, это самое прекрасное, что есть. И самое прекрасное предназначение она несет, продолжится и продлится в поколениях, повторится где-то, оставите себе какую-то память. Я лепила, еще не имея никакого навыка, навыки приходили потом. Саме завдяки Людмилі Іванівні Галина відчула у собі творчий потенціал, і тому жінка продовжувала ліпити. Всім нюансам я завдячую, що мене навчила Людмила Іванівна, і я вже неоднократно говорила. Для меня это до сих пор учитель, критик мой самый основной, ну и, наверное, уже друг. Потому что уже вот со столько лет мы сроднились, мы уже можем даже о чем-то личном поговорить, не только о творчестве. Это моя большая поддержка. А згодом почали з'являтися не тільки іграшки, а й сувеніри, ляльки, виконані в народному стилі. Першу ляльку Галини Близнюк Людмила Сергійко трепетно зберігає й досі серед багатьох виробів підопічних центру. Майстриня зізнається, що вже навіть перші роботи її учениці не просто дивували, а й навіть зачаровували. Отою енергетикою, яку віддавала ця людина в цю іграшку, береш і все. Тобі хочеться її полюбуватися, хочеться дотронутися, хочеться відчути те сонечко, яке зробила. Коли утворилася ціла колекція ляльок, наставниця запропонувала Галині Близнюк показувати вироби на виставках.
Так перші з них презентувалися в бібліотеках Чернігова, а згодом і в музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Шанувальники і критики мистецтва схвально відгукнулися щодо унікальних робіт Галини, подібних яким ніхто не створює навіть в Україні, не те що в області. Я на багатьох виставках була, я багато робіт бачила, але оці роботи – це супер роботи. Такої розмальовки, такого досконалого, витонченого виробу я ніде не бачила. Навіть в Києві, навіть на великих таких, от це дуже-дуже таке. Ну всі роботи дуже-дуже образні, дуже ємні, дуже красиві, тобто… Це дуже великий талант у людини. Милосердя, любов і відчуття ближнього завдяки цим внутрішнім якостям Людмила Іванівна допомагає своїм підопічним розкриватися, відчувати свою значимість, вселяє їм надію і впевненість у собі. Галя виросла за цей період. Виросла як особистість, як творча особистість. Тому що вона відчула оте, що в неї є потенціал. Не кожній людині вдається це зрозуміти. А ще, якщо в тебе кругом біда, це дуже важко знайти оту хвилинку, знайти оту годинку, щоб посидіти і потворити. А це Галя змогла зробити. Я не знаю, як це їй вдається, але вона справляється. І я дуже задоволена. Це вже людина, яка в тебе в душі отам. І ти гордишся нею. А був час, коли Галині стало дуже важко. Тоді народився в неї Ілюша з тяжким діагнозом – ДЦП. І здавалося, що всі від неї відвернулись. Увесь світ неначе змінився. Как-то потихоньку куда-то стали пропадать сотрудники, им просто не было времени мне звонить. И друзья стали все реже и реже показываться на горизонте. И вот, понимаете, ведро Джиня для меня стало такой разрадой, что ли, потому что я пришла в коллектив таких же мам. Тож саме Центр Відродження дав світло надії цій молодій жінці і її дитині. И именно благодаря Відродженню, комплексной работе специалистов, логопедов, психологов, педагогов, мы здесь ожили, это честно. Вот я могу сказать, если считать по времени, которое мы проводим в Відродженні, это мой второй дом. С 2 лет мы каждый день вторую половину дня проводим здесь. То есть вот всему, что мы научились в Відродженні. И я хочу сказать спасибо этой атмосфере, потому что мы здесь свои. Мы здесь все одинаковые. Мы здесь не особенные, не мамы особенных детей. Мы просто мамы. Наши дети здесь просто дети. Здесь колоссальная поддержка и вера в себя колоссальная. Мы уже стали с нашими детьми не просто свободно гулять по улице, раскрепощенно, не бояться чужих взглядов. Мы даже ходим в театры, в филармонии. Все благодаря этому коллективу. Спасибо большое. Саме завдяки фахівцям центру хлопчик почав сидіти, ходити за допомоги матері і навіть говорити. Адже свої майже 3 роки він цього не вмів робити. Тоді вперше мати і звернулась сюди за допомогою. Благодаря ежедневной кропотливой работе и массажистов, и реабилитологов, ну и, конечно, как честно скажу, мамы тоже очень работают с детьми, помогают, потому что у нас здесь каждый день полчаса ЛФК, то есть мы работаем каждый вот с той проблемой, которая есть у ребенка. Хуже ноги, работаем ноги на матах, хуже руки, работаем возле шведской стенки с руками. То есть в комплексе вот нам дало то, что мы сели, наконец-то мы можем передвигаться с моей помощью. Мы заговорили, мы научились по складам читати, але це вже робота і наших педагогів, які ходять к нам домой з нашої школи, і совместно здесь і робота логопедів, тому що от ми приходимо на заняття по логопедії, у нас перед нами комп'ютер, вони по методикам учаться складами составляти слова. Тобто чіткості произношення ми не доб'ємося, і спасибо, що логопед об'ясняє, поэтому говорить, учимося читати, учимося говорити так, як ми зможемо говорити, тому що якісь звуки нам не дадуться все равно в связи з парезами. Но, тем не менее, вот все, чего мы достигли, это мы достигли благодаря Центру Відродження, благодаря нашей школе. Ну и, конечно, не буду умалять свои достоинства благодаря ежедневному труду родителей.
Саме завдяки центру Галина і її син відчули себе повноправними членами суспільства. Ми перестали стесняться своїх дітей, а стеснялись ми їх не тому, що в силу свого малодушия, тому що соціум наш не готовий, що приймати таких дітей адекватно. Коли йдуть діти і проходять мовчки, просто оглядуються. І коли їдеш в тролейбусі, і тобі вже в возрасті чоловік говорить: «Боже, що ж це з вашою дитиною?» Понимаєте, то ми були зажаті, закомплексовані, а відродження нам дало, от ми розкріпостились. Для дітей це общення, тому що ребенок от такого заболів, такой сложности заболевания, это ребенок надомного обучения. Представьте, закрыть ребенка в доме и час какой-то прогулки, где он не гуляет со сверстниками, потому что его сверстники гуляют уже совсем в другие игры. Малыши, тоже мы не можем к ним пойти на площадку, сидеть в песочнице, там, где сидят двухлетние детки. Поэтому вот відродження дает общение не только мамам, но еще и детям. В відродженні у нас появился друг. Я даже не думала, что у меня ребенок может с кем-то дружить. Ну, родственники там в кругу нашей большой семьи, там, ну, в смысле, братья, сестры мои со своими детьми, это родственники от случая к случаю. А здесь у него появился друг. И мы, когда едем в відродженні, он говорит: там будет мой друг Дима. И для меня это, ну, это щипает меня до глубины сердца, потому что думаю: боже, у него тоже есть друг. Галина стверджує, що всупереч обставинам, які склалися колись у її особистому житті, вона змогла знайти сенс у житті, і цей сенс подарував їй центр відродження. І саме завдячуючи сину, жінка знайшла для себе таку потрібну віддушину. Ви знаєте, я коли ліплю ігрушку, во-первых, я завжди починаю, я прошу у Бога помочь мені її сотворити, розписати, заканчиваю роботу, я говорю: «Господи, спасибо тебе, що ти дав мені сили, терпіння, где-то какой-то смекалки, як це зробити». Некоторые работы я леплю и напеваю сама. Вот это свидетельство того, что у меня хорошее настроение. То есть никогда не сажусь за работу в плохом настроении. Работа у меня всегда рождается в хорошем настроении. Есть работы, которые рождаются быстро. Есть, которые месяцами у меня стоят на подоконнике. Вот я чувствую: все, стоп, я дальше не могу эту работу делать. Она у меня стоит на полуготовности. Я рисую другую работу или леплю, а это дожидается. Вот. Когда я созрела ее дальше рисовать, тогда я ее рисую. Вот так у меня рисовалась Наталка Полтавка. Она мне долго не давалась. Но в конце концов вот образ вышел наконец. А виготовляє вона свої ляльки в рідкі хвилини особистого часу. У нас надомное обучение с ребенком. И когда приходит учитель, у меня часа два есть времени. Я этих часа два, я даже не знаю, как вам сказать, как я их жду. Вот только они сели с учителем, все, я на ходу, у меня может остыть тысячу раз чашку чаю, что я себе сделала. Вот мне вот это время для меня очень ценно. Вот так вот, вот в эти два часа рождаются мои работы. Серед її вишуканих образів – українки й козаки. Це персонажі з літератури чи кінофільмів. Зараз майстриня ретельно вивчає жіночі народні костюми різних регіонів України. Одна із моїх любимих робот – мама. Это Волынская область, костюм 18 века Волынской области. Вот так одевались там жіночки. Вот. Долго винашувала його. Ну, вот такой вот образ. Галина зізнається, що роботи свої продає зрідка, частіше дарує та презентує на виставках. Майстриню помітили і запросили в Лігу ділових і професійних жінок. Тепер вона має більше можливості розширювати межі своєї творчості. Загалом же в її доробку вже близько 70 робіт. Кожна з них має своє ім'я, і кожна неповторна. Як і неповторна сама ця жінка, яка всупереч обставинам здобуває щоденні перемоги та ще й несе в цей світ любов і красу.